Дубенський район є нині центром розвитку чеської культури на Рівненщині. Це не випадково, твердять місцеві чиновники, адже наприкінці 19-го, початку 20-го століть тут проживало понад 15 тисяч представників цієї національності. Досі збереглися добротні будинки, в яких проживали чехи. Звичайно, підтвердженням того, що чехи залишили помітний слід у економічному та культурному розвитку Дубенщини, це є ось та зелена віточка на картах Дубенського повіту, яка свідчила про розвиток хмелярства і пивоваріння на нашій Дубенській землі. Щоб більше розповісти про життя цього народу у Дубні, вже втретє влаштовують міжнародну конференцію. Ця дружба між чехами, які тут стільки тисячоліть жили, і між нашими чехами, з'єднання чехів з Волиня, які чекають на те, що я їм скажу, як це тут було, щоб продовжалося і на далі десятиліття, поки ми живемо, і наші наслідки. Головним осередком чеської культури в районі є товариство «Стромовка», якому цьогоріч виповнилося 20 років. Ми уклали декілька угод, наприклад, між Дубенським культурно-історичним заповідником і пам'ятник Ліді. Це так називається товариство в Чехії. В цьому році ми уклали з ними угоду про співпрацю по обміну досвідом, по обміну виставками. Чеська культура нині активно розвивається у Дубні. Так, при міському будинку молоді працює гурток з вивчення мови. У районі є кілька музичних колективів, що співають чеською. При цьому активісти товариства «Стромовка» закликають усіх людей, чиї долі пов'язані з Чехією, не мовчати, а розповідати про своє життя. Кажуть, історія однієї родини може стати історією цілого народу. Світлана Федик, Мирослав Демчик з Дубна для інформаційної програми.